Тут ти, Павле, починав свій шлях футбольний? О, я тут виріс. На тому полі? У мене батьківська хата рядом, за цим кутом. Тут моє дитинство, я тут корову пас. В якому році починав футбол грати? Я? Скільки років мав? 86-го точно. 10 років. Свято прийде гостей багато в твою кімнату і будуть дарувати хтось подарунки, а хтось багато гарних слів. Я теж запрошений, але приїхати не зміг. В той день ти сказала мені, а я й не знав тоді. Кохала мене, а я не кохав. Тоді ти сказала мені, мене відпусти. Будь ласка, яка сьогодні подія відбувається? Прошу розказати. Грандіозна подія сьогодні. Яка саме? Що сьогодні відбувається? День народження в двох наших гравців, 50 фанатів Володі, завдяки якому, до речі, сталася та команда «Ураган» і, ну, і 45 Павлове крайніх. Це людина, яка на даний момент ще грає з нами в футбол. І не тільки там морально і в футболі, він ще фінансово допомагає. Шанувальників футболу, за хвилину другу на центральному стадіоні у Рудках відбудеться дружній футбольний матч ювілярів між командами ВФК «Ураган» Бартаків та ветерани Самбірщини. Дякуємо. Сьогодні у нас два ювіляра у дружному матчі.
Це у нас Павло Крайник, якому нещодавно 11 липня виповнилось 45 років, капітан команди «Урган Бартаків». Привітаємо! І капітан команди на сьогодні збірної Самбірщини Володимир Ганишин, кличка «Фанат», якому виповнилося 50 років 14 липня. Привітаємо! Вступне слово для привітання наших сьогоднішніх ювілярів надаю голові Рудківської територіальної громади Івану Лозинському. Щоб ви ще довго перебували в ветеранському футболі, щоб вас не турбували оці старі травми, і щоб ви вдало свій досвід передали молодому поколінню. Також хочу від Рудківської міської ради нагородити грамотою Крайника Павла Євстаховича за вагомий особистий внесок розвиток фізичної культури і спорту на Рудківщині та з нагоди 45-річного ювілею. Також нагороджується Ганишин Володимир Осипович за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту на Рудківщині та з нагоди 50-річного ювілею. Нас Володимир Осипович ще на діючому контракті, він є діючий тренер міської команди, тому десь команда уповноважила мене окремим подарунком привітати Володимира Осиповича. Вітаємо від команди. Подарувати Мирон Маркевич, екс-тренер національної збірної України, тренер Львівських Карпат, людина, яку знають на Львівщині, в Україні і всьому світі. Мирон Богданович Маркевич, гравець команди ветеранів «Рух Львів». Так, знаєте, то перших 50 років. Я надіюсь, що ми на 100-річчя ще також зіграємо. Особливо мене то інтересує. Так, але дійсно, хлопці, я вас вітаю обох. І тому що завдяки таким людям, як ви, в нас живий футбол. Особливо на Львівщині, тому що ветеранський футбол, він, напевно, найкраще розвинутий в Україні. І я радий бути гравцем однієї з команд, зустрічатися з вами. Ну і, звичайно, вам всім здоров'я. І ветеранам, ну, особливо ювілярам. Я попросив Степаненка, щоб він мені передав форму, то форма прямо чемпіонату Європи, я її тримав спеціально. Ну і хочу фаната нагородити, будь таким завжди фанатом. Не можемо не надати слово керівнику Ліги ветеранів футболу Львівщини Василю Корпану, думаю, він надовго не затримає. Я не надовго, бо знаю, що всі чекають до початку матчу. Павло і Володимир, я вам бажаю, знаєте чого? Того, що завжди говорить Мирон Богданович і чого я навчився я. Доки ви на полі, доти ви молоді. Наздоганяйте Мирона Богдановича, щоб в такому віці і в ще старшому ви були завжди на полі і почувалися добре. Вітаю вас з днем народження з ювілеями і прошу до мене підійти. Ви отримаєте подарунки, брендові шалики від Ліги ветеранів. Нагадаємо, Володимир Ганишин, фанат, якому 14 липня виповнилося 50 років, і Павло Крайник, 45 років, 11 липня. Саме цим двом людям, цим ювілярам приурочений сьогоднішній дружній футбольний матч ювілярів. Вісімнадцятий Володимир Гошовський. Фанат, якому виповнилося 50 років. 19-й номер, от саме з м'ячем.
19 номер, от саме з м'яча. Гравець Урагану, 18 номер, Володимир Гошовський. І продовжує атаку своєї команди правим флангом. Діагональ, штрафний майданчик, Лаконський. Падник. Але наразі не зуміли партнери довершити його зусилля. Рахунок 2-1 на користь Урагану Бартаків. Залишається і надалі, завершується. Слів, щоб ви сказали сьогодні Павлові, побажали. Власне, сьогодні, що ви хочете йому побажати? Просто вичучили. Я як дружина, що можу бажати? Здоров'я, перемоги і сьогодні, і всіх його починаннях. А скільки років ви знайомі? Приблизно. 25, напевно. 25. А з тих 25 скільки він в футбол грає вже? Всі 25. А тепер хліб про свої відчуття. Щонеділі, коли він їде на футбол? По-чесному. Що ви думаєте? Змирилася. Змирилася? А спочатку як це було приблизно? Так було, як ми подумали, старалась правда? Старалась боротися. І нічого не вийшло. Не переборола. Коли з часом з'явилось вже в мене 3 футболісти, я вже здалася. Зрозуміло. Добре, дякую. А від вас хочу почути побажання Володі. Павлу перепрошую сьогодні. І Володі, звичайно. Здоров'я насамперед, звичайно. Це найбільший скарб, який легко розтратити, дуже важко вберегти йому, родині, від того козацького здоров'я. Хороших друзів вірних, мирного неба, і хай Бог допомагає, хай здійснюються всі мрії, всі задуми. Всього найкращого. Дякую. І ось такий дальній удар. Роман Лучинін, який, власне, 2 хвилини тому вийшов на заміну. І пробував поз воротаря. Це у нас так, 16-й номер був, Володимир Гермак. Володимир Анишин, удар, перекидає. І ось Володимир Ганишин спробує втекти від свого опонента. І знову намагався перекинути, цього разу не вдалося. Атакує збірна Самбірщини, ще один дальній удар. Наразі ця тактика не виправдана, розгадують усі наміри свого суперника, гравці у синьо-жовтій формі. І втрачає м'яч гравці Самбірщини, це Петро Стопець. Бойко з м'ячем. Олег, лишися тут! Петрівський Михайло. Сьогодні такий цікавий матч у Білярів. Я знаю, що ви були колись тренером Павла Крайника, це правда? Яким ви його пам'ятаєте? Скільки років ви познайомилися з ним, коли він прийшов до футболу? Ну, я не знаю, скільки. Років 18-19. На якій позиції він грав? Крайнього захисника і крайнього півзахисника. Це був надійний захисник. Ну і такий скоростний. Що побажаєте йому сьогодні? У мене здоров'я. Здоров'я, довголіття спортивного. Така на правильному шляху. Дякую. Так що далі в такому дусі. У мене ще був той азарт спортивний. 4-5 гравців Бартатова штрафному майданчику. І не дає можливості знімати. Ще вийде швидка контратака ворогана. Двоє гравців поки в атаці. Мирон Маркевич, який перейшов з правого флангу на лівий. Можливо, тут вдасться йому налагодити кращі дії з партнерами. Довга діагональ. Бурданов. Потужний удар з ходу. Зараз атака збірної Самбірщини. І Володимир Ганишин з м'ячем. Що, душно, Володя? Так. Як перший тайм? Класно. Класно, Павло, в тебе які враження? У мене завжди найкраще враження з третього тайму. До уваги дітей, юних вихованців, спільного м'яча. У перерві відбудеться такий невеличкий конкурс.
І дальній удар цього збірної Самбірщини. Удар по воротах. І тут воротар Ігор Юрчак на місці. Нічия 0-0, поки команди відпочинуть кілька хвилин. А зараз атакує збірна Самбірщини. 24-й номер, це Іван Лучинін. Скажіть, будь ласка, ваші відчуття сьогодні, які? У вашого чоловіка ювілей, такий футбольний дружній матч. Що ви відчуваєте зараз? Ну, мені приємно, що він бере участь в тому. І вболіваю за нього. А ще мені скажіть, які у вас відчуття на протязі останніх, напевно, років 20 щонеділі, коли він йде з дому в футбол бігати. Що ви тоді думаєте? Які ваші думки? Ну, я вже привикла. Звикли до того? Так. А нема такого? Ну, скільки це буде? Ти йдеш в неділю, нема такого вже, ні? Вже звикли розуміти, що він це любить, це його хобі. Пане Тарасе, що хочете сьогодні побажати Володі? Хочу тільки побажати одного, щоб він далі продовжував любити футбол, займатися тим спортом і вчити молодих хлопців, які також хочуть грати в футбол. Він молодець, він тримається, 50-ка. Всього найкращого для нього, для сім'ї. Які представлені сьогодні на центральному стадіоні у Рудках? Татів і Лакомський цього разу без положення поза грою, але не зумів обіграти досвідченого. Кілька разів потрапляв в офсайд. І ось зараз, мабуть, найкращий момент був у Ігора Лакомського. Є серединка! Нічия 0-0 так і залишається у дружньому матчі ювілярів. Андрій Томашевський, 4-й Олег Дяк, 5-й Олег Бойко, 7-й Ігор Лакомський. Петро Ушаков, 20-й Олександр Шилов, 55-й Назар Савка, 18-й Володимир Гошовський, 6-й Ігор Блащак, 17-й. З дяком обігрався Маркевич і навіз варіант 11-метрової позначки. Відбувається гравці збірної Самбірщини, ще один навіз. Один! Штрафний удар виконує Зорян Клюка, 28-й номер. І там... Скоріше грайте! Полить Гермак. Скоріше! Куди? О, іди туди! Павло Крайник, Марин Маркевич. О, грай! Скоріше! Комбінують правим флангом. Бойко Маркевич. Обіграли Марина Богдановича. Атаку Роган Бартаків, дальній удар може бути, ось так рикошет, і Лакомський на випередження, з п'ятої спроби забив, так? Центр. І дальній удар у дев'ятку, оце гол. Чинний удар по воротах, добиває Лучинін. І рахунок матчу стає 2-1. Роман Лучинін, гравець збірної Самбірщини, скорочує відставання в рахунку. Не поспішають, намагаються розіграти м'яч до вірного, як кажуть.
Ось ще один момент. Не дають захисники збірної Самбірщини. Що Павлові хочеш побажати? От декількох речень. Свого здоров'я, саме головне, натхнення, сімейних лагод, всього всього найкраще. Тобі приємно, що твій тато футболіст? Так, дуже. А хто ще твій тато? Якими ти словами можеш його описати? Який він? Просто дуже класний тато. Саме кращий. Так. Ти теж займаєшся футболом? Так. А що тобі найбільше у футболі подобається? Голи, передачі. На якій позиції ти граєш? Центральний півзахисник. Півзахисник. Голи забиваєш? Ну, переважно. Скільки років вже займаєшся футболом? Десь 8-7. Що ти хочеш побажати йому сьогодні? Фанату? Ну, скажу відверто, носити таке ім'я в лапках, таке прізвище фанат, це потрібно заробити. Реально фанат, він реально це заслужив. Тому бажаю йому бути фанатом по життю всіх тих справ, всіх тих починань, які він почав. Він молодець, він взявся за різні бізнеса, він пробує себе. Тому, Володя, бажаю тобі такої витривалості, міцності, міцного здоров'я, любові, кохання. Скільки років ви знайомі з Володою? Я думаю, ми знайомі десь з 90-го року. І то ви футбол вас об'єднав, так? Так, в Самборі. Ми познайомились. Він сусідню сама, я сусідню, а ми познайомилися в Самборі. Я там за юнаків бігав, він вийшов якраз з армії і бігав за дорослу команду. І ми так разом їздили електричку в Самбір на тренування. Ну і з тих часів. Сьогодні на футбольному полі багато друзів. Всі друзі ваші всі, практично, так? Хто, хто є зараз на полі, або в даний момент ми граємо, це команда «Ураган», чемпіонат Львівщини, а ветерани Самбірщини. З кожним з них ми або в одній команді грали, або один проти одного. Ну, ми точно всі футбольні люди, друзі. Все, вітаю, Павле. Дякую. Це збірна. Сьогодні такий цікавий дружній поєдинок друзів-ветеранів. Я знаю, що сьогодні ювілей в тебе і в Павла. Що ти б хотів побажати Павлові? Павлові? Так. Звичайно, як завжди, щастя, здоров'я. Благополуччя в сім'ї, хороших друзів, натхнення, бажання бути таким ще більшим затятим, як він є на футбольному полі. Та що, до 100 років жити, до 90 грати в футбол. Всіх благим. Сьогодні друзів багато. Сьогодні друзів багато на футбольному полі. Атмосфера така приємна. Наскільки такі матчі важливі і корисні для всіх учасників? Перше, що нехай бачить молодь, що молодим можна бути довго-довго і довго. Друге, що бачимо тут деякі люди приходили з нами, щоб грали в футбол, ми їх не бачили багато років, тому що вони живуть десь там, другі там. Ну, як я завжди кажу, перекличка, всі живі, здорові. Ну, відповідно, то, що ми любимо футбол, то об'єднує все. Так, наш стержінь, навколо якого ми крутимося і допомагаємо один другому в життю і на футбольному полі. Олеже, які емоції після футболу? Бомбезні емоції. Бомбезні? Подія як тобі? Подобається? Подобається. Десь трошки віддали за прошлий, аж ми від них отримали 2-0. Але сьогодні головне що? Головне не результат. А кого ми сьогодні вітаємо? Та вітаємо що? Вітаємо призера нашого. Того ювіляра, я маю на увазі, Володю Ганишина, так званого фаната. Пацани, то направду дурна людина в доброму розумінні слова по футболу. Дуже, він скільки років живе, стільки він любить футбол. І так само Павло Крайник, якому 45 років, це теж потужна людина, директор фірми «Озера», багато допомагає «Урагану» Бартатову. Ну, один з президентів «Ураган» Бартатів, багато доклав зусиль тут, щоб зібрати нас. Хоча нас не треба, доколи ми самі збираємося. Він зібрав дуже сильну команду проти нас. Дуже сильно. Там половина гравців, які грали за Самбір. А можна трьома словами описати Павла? Який він? Натуральний. Я натуральний. Одним словом. Одним натуральний. А Володимир? Натуральний. Володимир, він двома словами. Яким? Просто фанат. Фанат своєї справи. Дай Боже йому здоров'я в бізнесі і всьому. Так само і Павлові, до речі, Павло директор фірми. Йому ще кар'єрного росту, щоб фірма була не тільки в Німеччині, а ще й тут, і він її очолював. Ну, а Володіві, щоб відкрив свою фірму по бізнесу. Все, матч завершено, дякую. Свисток. Завершується дякую. Поєдинок дружній матч ювілярів з рахунком 3-1 на користь «Урагану» Бартаків.
день, за таке гарне свято, за такий гарний супровід. Василь, дуже дякуємо тобі. Дякую. І від нас обох з Володимиром хочу всіх зараз запросити. Продовження футбольного свята триває. Всіх на третій тайм. Орієнтир, жовта палатка, Йозера, тому приймаємо душ, відпочиваємо і продовжуємо футбольні баталії за тим футбольним полем під жовтим, під жовтою палаткою. Набір джентльмена, то розумієш, для чого є? Потім розкажу. Маруся, але там і то лежить. Ти вже вступив в клуб джентльменів, я ще там не є. 50 плюс то вже серйозний. Так мені розказували мої колеги. Тому, друже, тримай то, щоб було в тебе, я приїду в тебе в гості, ми разом пропонуємо. Васильку, знімай. Хлопці, я знав, що таке буде. Але я індика сюди не міг вести живого. Я йому вручаю сертифікат на індика 12-13 кг битої води. Щастя вам, здоров'я! Річний абонемент чи до вирази? Коли захочете. Дякую. Ну, давайте. Я вже заробив. Це я тобі передаю. І пам'ятай, що я тобі дав.